Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. До цієї години будемо говорити про те, що відбувається в різних містах і регіонах. Зараз будемо говорити про Запоріжжя і Запоріжщину. На зв'язку зі мною Аскада Шурбеков, це депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вам вітання і слава Україні! Вітаю, героям слава. Давайте почнемо з того, яка ситуація зараз у Запоріжжі в області на цей момент. Ситуація напружена. Напевно, сьогодні ключові події взагалі в країні відбуваються саме по Запорізькій лінії фронту. Наші захисники тиснуть на окупантів. Звісно, окупанти відстрілюються у зворотньому напрямку. Тільки за минулу добу по прифронтовим громадам було 79 обстрілів. На жаль, двоє людей поранено в Оріхові. Фактично чи не щодня через російські обстріли гинуть цивільні люди, отримують поранення саме мешканці прифронтових громад. Проте слід зазначити, що от останні дні зменшилася інтенсивність обстрілів самого міста Запоріжжя чи передмістя Запоріжжя. Наші військові позавчора фактично відзвітували, що було знищено дві пускові установки С-300. Це фактично та зброя, яка тероризує місто Запоріжжя і тероризує в тому числі Донецький напрямок по лінії фронту. Тому от останні дні в самому обласному центрі відносно спокійно. Ну і звісно, якщо казати про тимчасово окуповані території, то там системно збройні сили продовжують бити по місцям скупчення окупантів. І от на цьому тижні, напевно, ключовою точкою став Токмак, тому що чи не щодня з початку тижня саме по Токмаку збройні сили наносили саме такі точкові удари по скупченню техніки окупантів, по розташуванню живої сили окупантів. Тобто наші збройні сили системно б'ють ворога по всім напрямкам. Якщо говорити зараз за оборону росіян на Запорізькому напрямку, що відомо зараз про неї? Зрозуміло, що Збройні сили України, наші сили оборони, вони просуваються фактично по мінних полях, по кілометру. Чи встигають росіяни споруджувати нові оборонні укріплені свої позиції? Чи мінують вони й надалі території? Звісно, процес мінування він не зупиняється. Фактично, це їх така вже стала така устала практика. Вони мінують все, що завгодно, починаючи від там лісосмуг, закінчуючи приватними домогосподарствами, на увазі огородами. Ну тобто їм там байдуже на втрат серед цивільного населення. Тому дуже важкі просування саме Збройних сил України. Плюс те, що ми фіксуємо на сьогоднішній день, окупанти вже починають більше, скажімо, будувати оборонні споруди та готуватися до оборони ключових міст, великих міст, на кшталт Мелітополя, Токмаку, Бердянську, тобто розуміючи, що все ж таки, оце системність просування Збройних сил України, вона буде закінчуватися успіхом, і їм вже дуже скоро доведеться захищати саме отакі от великі міста. І плюс ми повинні розуміти, що окупанти продовжують стягувати і техніку, і живу силу на Запорізький напрямок. Тобто вони також вважають Запоріжжя ключовим напрямком і, на жаль, посилюють тут свою присутність. Проте, знову ж таки, навіть в таких важких умовах Збройні сили чи не щодня просуваються по кілометру, іноді навіть більше, вглиб Запорізької області. Чи стягують вони зараз, окупанти, маю на увазі, техніку і живу силу на Запорізький напрямок? І якщо так, то чи відомо, звідки саме відбувається це стягування? Чи це, до прикладу, підрозділи з новостворені з території Росії? Чи вони намагаються з інших напрямків перетягувати якось, ну, дислокувати їх туди-сюди? Ну, по наявній інформації, фактично, вони перетягують, якщо казати про живу силу, це підрозділи з інших напрямків українського фронту, в тому числі з Херсонського напрямку, в тому числі з напрямку Кремінної, тому що ну, вони хочуть збільшити саме от таку концентрацію на Запорізькому напрямку. Плюс ми фіксуємо те, що стягується збройна сила, техніка з Кримського напрямку, незважаючи на те, що Кримський міст було, скажімо, частково зруйновано, дуже велика кількість техніки була накопичена в Криму, і на сьогоднішній день вона продовжує, скажімо, поступати на Запорізький напрямок і автомобільними трасами, залізничними коліями. Збройні сили України це фіксують, б'ють по залізничним вузлам, проте ми розуміємо, що все ж таки дуже розгалужена логістична система, і частково окупантам все ж таки вдається поповнювати і запаси боєкомплекту, і запаси техніки. А що зараз відбувається в Мелітополі, якщо ми говоримо за оборону росіян? Бо розуміємо, що для них це ключове місто, вони про нього постійно говорять, вони, очевидно, перетворили його там на фортецю. Фактично Мелітополь, ну, чи не щодня вони продовжують його укріплювати. Взагалі там це, напевно, почалося в цілому з початку українського контрнаступу. Така інтенсивна, більш інтенсивне укріплення саме Мелітополя. Риють окопи, створюють інженерні споруди. Проте, знову ж таки,
Я думаю, що це не допоможе з урахуванням там техніки Збройних сил України і взагалі сучасного озброєння. Плюс ми бачимо, що незважаючи на таке, знаєте, сакральне місце Мелітополя, концентрацію російських військових, дуже часто ми бачимо партизанські акції на Мелітопольщині. Ми бачимо рух супротиву. Це виражається як інформаційна, листівки, буклети, так і в конкретних акціях по підриву колаборантів чи інших таких, скажімо, вже дій акцій прямої дії. Тому ситуація для окупантів достатньо критична. Можливо, вона ще не перейшла у це, знаєте, такий стратегічний якийсь там стратегічну точку, проте ми розуміємо по всім символам і сигналам, і вони це розуміють, що ситуація складається не на їх користь. Якщо говорити за паспортизацію, яка так звану паспортизацію, яка зараз відбувається, то що із цим процесом і чи продовжується він з тією інтенсивністю, з якою вони починали цей процес? Він продовжується, мені здається, в більшій мірі в якості пропагандистської картинки для російського споживача, тому що півтора роки окупації і там періодично ця тема все випливає в російських медіа, в медіа на тимчасово окупованих територіях, що начебто паспортизація активізується, паспортизація триває, але фактично ми бачимо, що вона носить таке, знаєте, у неї немає мети, у неї є просто процес, і фактично він як процес відбувається, тому що незважаючи на велику, скажімо, часовий відрізок окупації, велика кількість людей не отримує російський паспорт, не хоче цього робити, незважаючи на всі методи тиску і, скажімо, такого заохочення, да, в лапках отримати цей російський паспорт. Я думаю, що у них є там своя модель пропагандистської роботи, і частково вони підіймають тему паспортизації, майбутніх виборів. Я думаю, що це просто відпрацювання там по інерції того, що там їм заплановано було раніше. Тому що ситуація, знову ж таки, на лінії фронту, ну, ніяким чином не схожа на те, що потрібно паспортизувати. Тому що постійні удари по Мелітополю, так мову, по Бердянську, ну, навряд чи кажуть про те, що їм вдасться провести вибори восени. А що загалом, до речі, от окупанти, колаборанти, пропагандисти їхні говорять про контрнаступ ЗСУ, особливо на півдні нашої країни? Чи вони якось намагаються пояснювати те, що відбувається? Чи вони замовчують, говорять про те, що нічого страшного в принципі нема? Фактично вони в більшій мірі, знову ж таки, якщо казати про офіційні джерела пропаганди, да, про їх там умовних там медіа чи посадових осіб, звісно, вони кажуть про те, що контрнаступ відбувається повільними темпами, начебто все під контролем, і знову їх традиційна історія про що Росія тут назавжди. Проте, якщо ми бачимо їх там воєнкорів, то ситуація інша. Вони фактично там істерять про те, що на Запорізькому напрямку з дня на день будуть дуже суттєві просування Збройних сил України. Вони якраз мають там трошки, напевно, трошки більше свободи, якщо можна так взагалі казати про Росію. Якісь речі. Але якщо казати про низовий склад окупантів і їх військових, то ситуація там навпаки, тому що вони навіть спілкування з місцевим, вони кажуть про те, що вони дуже скоро відійдуть, і вони показують реальну картину. Плюс ми фіксуємо і ми всі бачимо збільшення кількості їх мобільних крематоріїв, облаштування цивільних медичних установ під військові госпіталі. Тобто ті речі, які кажуть про те, що втрат багато, і в цілому, що ситуація не така, як показує їх пропаганда. А чи набирають зараз окупанти мешканців тимчасово окупованих територій до лав окупаційного війська? Дивіться, ця історія, це якраз от схоже на паспортизацію та проведення виборів. Періодично виникає ця тема, що є якісь підрозділи на тимчасово окуповані території з чоловіків Запорізької області. Фактично немає жодного свідчення, що ці люди воюють на Запорізькому напрямку. І є свідчення, що це невелика кількість людей. Проте вони є з числа колаборантів, яких набирають у якісь там підрозділи, які там риють окопи біля Мелітополя чи в глибокому тилу. Тобто, знову ж таки, ця історія більша для російської пропагандистської картинки. Тобто ці підрозділи не мають масового характеру, і звісно, ці підрозділи не воюють проти своїх співмешканців, тому що ну на тимчасово окупованій території немає людей, які готові воювати проти таких же громадян України, незважаючи на всі ці потуги створювати якісь там батальйони судоплатова чи якихось там інших. Насправді успіху це немає. Ну і на завершення, от що зараз відбувається із ЗС, якою ситуація є там на сьогоднішній день? На жаль, поступають дуже такі, скажімо, тривожні сигнали. Те, як ми прогнозували раніше, фактично росіяни знову перейшли до тактики. Вони починають відпрацьовувати моделі, яким чином вони будуть надалі шантажувати світ і Україну атомною станцією. Тому що на сьогоднішній день фактично вони запустили четвертий енергоблок. Ну, у стан гарячого зупину перевели. Проте це знову ж таки це суперечить і рекомендаціям Енергоатому, і міжнародним рекомендаціям. Проте вони це демонструють, що вони готові там підвищувати ставки. Вже зараз МАГАТЕ фіксує, що частина там стан
Бахмутці замінована, і росіяни також це визнають. Ну, тобто, фактично, визнаючи це і показуючи, що вона там є велика кількість боєприпасів, вони кажуть, так, ми от рухаємося саме такої моделі, побачимо, наскільки вас вистачить, як минулого разу, коли ми там готові були влаштувати техногенну катастрофу. Тут же питання засобів масової інформації, в тому числі міжнародних, наших політиків на дипломатичному рівні, ми повинні знову приковувати увагу до Запорізької станції, щоб превентивно все ж таки відбити у росіян бажання використовувати як об'єкт ядерного шантажу. Зрозуміло. Пане Аскаде, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до ефіру, і нагадаю, що на зв'язку зі мною був Аскаде Шурбеков, це депутат Запорізької обласної ради.